про що є їхня офіційна позиція. Тепер щодо того, чим нам це загрожує. Це невиконання вимог, а власне обіцянок української влади міжнародним партнерам. Тому з великою вірогідністю, допоки це не буде вирішено питання, траншу не буде. Я не можу від імені МВФ говорити, але по тій інформації, по тих переговорах, які ми бачимо, я сумніваюся, що буде транш без виправлення цієї маніпуляції. А це відверта маніпуляція. Пане Віталію, в такому випадку хто повинен понести пряму відповідальність за це? Я не знаю, голова профільного комітету, який фактично підписував цей закон, вже ухвалений, передавав так на підпис голови Верховної Ради. Сам депутатський корпус загалом, який за це голосували, хто повинен так? І тут має бути відповідальність, тут не може бути відповідальності кримінальної, тому що довести факт злочину, підлог документів неможливо, тому що де юре позиція комітету має сенс, тому що правка була. Добре, Князевич не зачитав під стенограму. Буває, забув, хвилювався. Тому сподіватися на кримінальну відповідальність годі. Але має бути точна відповідальність політична. Тому що нема сенсу створювати антикорупційний суд, якщо справи, які зараз в суді, які підуть в суд до створення суду, а це може бути і там 7-8 місяців. Апеляції на ці справи будуть в старих судах. Що тоді в суді нема смислу. Це означає, що всі справи, це більш ніж 135 справ і 200 обвинувачених, будуть коту під хвіст. На Сіра, в Мартинінка, Хіндовський в найближчому майбутньому. Це амністія для старої політичної еліти. Нам це не підходить. Пане Віталію, але все ж таки, так, якщо не буде внесено змін до цього закону, то чи є, власне, так, голосування цього документу в такому вигляді підставою для подачі в якраз Конституційний суд? І чи може це бути предметом перегляду якраз цього законопроекту і визнати його антиконституційним? Не може, тому що де юре процедуру зманіпулювали, її регламент не порушили, з ним зманіпулювали. Тобто тут немає підстав для оскарження. Тому що де юре правка була прописана в паперовому проєкті рішення комітету. І Князевич може себе цим прикрити. Тобто юридично немає підстав для скасування всього закону. Це була маніпуляція регламентом, а не його пряме порушення. Тобто це не був підлог документів, іншими словами. Пане Віталію, ви сказали про політичну відповідальність. Чи вірите ви в політичну відповідальність в Україні за такі речі, або будете щось робити для того, щоб вона настала? Ні, ми точно будемо робити, але навіть без наших дій політична відповідальність в країні діє. Порошенко переміг в першому турі, зараз в нього рейтинг 8%. Це ж підсумок його дій. Це політична відповідальність, те, що він зробив або не зробив. Добре, відповідальність точно є. В такому разі Венеційська комісія очікує на переклад англійською цього закону для того, щоб винести своє рішення, яке є вірогідністю, що в англійській версії не з'явиться якась трактовка саме цієї статті для того, щоб Венеційська комісія схвалила, адже ми можемо подати туди будь-яку версію англійську. Ні, вони самі перекладають. Тобто тут не ми даємо їм англійську версію. Вони беруть вчора оприлюднений текст і самі перекладають. Тут не буде, тут ми не впливаємо як держава на цю історію.